Ну що ж, РРО повертають, а єдиний податок 2% скасовують з 1 липня. У відео обговоримо деталі законопроекту, яким це зроблять, і обговоримо, як до цього підготуватися, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. 27 січня 2023 року відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому затвердили проект закону Міністерства фінансів, яким мають скасувати велику кількість податкових пільг. Проект цього закону, як завжди, зможете знайти в мене в телеграм-каналі, щоб попрацювати з першоджерелом. В принципі, про скасування всіх воєнних пільг стосовно РРО, а також стосовно єдиного податку та серії інших, вже давно ходять слухи, що їх скасують з 1 липня. Так от, тепер вже це не просто слухи, не просто слова, а тепер вже це конкретний документ, проект закону Міністерства фінансів, яким мають це все скасувати. Звичайно, проект закону ще має пройти Верховну Раду, має підписати президент, його мають опублікувати, і тільки тоді він вступить в силу, але орієнтир є 1 липня 2023 року. Саме ця дата, вона вже давно гуляє і є на слуху, саме ця дата вже є тепер в проєкті закону, і саме цю дату вимагає Міжнародний валютний фонд, тому, напевно, сумнівів майже немає. Давайте почнемо зі списку того, що мають скасувати з 1 липня 2023 року для бізнесу, а насправді список досить великий. Ну, звичайно, скасують 2% єдиного податку для ФОПів та юридичних осіб. Тепер 2% податку взагалі не буде існувати з 1 липня. Для ФОПів на першій та другій групі повернуть обов'язкову сплату єдиного податку. Не платити буде не можна. Скасують мораторій на перевірки, тобто повернуть планові документальні перевірки, але плюс в тому, що нарешті і відновлять строки позовної давності. Раніше вони фактично були зупинені через спочатку карантин, потім воєнний стан, а з 1 липня його повністю хочуть відновити, і він буде стандартним. 3 роки строк позовної давності з моменту порушення. Якщо цей час вийшов, то відповідно штрафувати за це порушення знову не зможуть. За порушення будь-яких норм податкового законодавства повертають всі штрафи. Жодних пільг не буде, порушили – буде штраф. Ну і найголовніше, те, що, напевно, багатьох з вас тривожить, це повернення обов'язковості касового апарату, і відповідно це зроблять з 1 липня 2023 року. Нема каси – є штраф. Тому готуйтесь до повернення касового апарату. Давайте трішки детальніше обговоримо деякі норми, які планують скасувати. Відповідно, почнемо зі скасування 2% єдиного податку. Цією пільгою насправді користується велика кількість ФОПів, а також юридичних осіб. І відповідно, коли її скасують з 1 липня 2023 року, потрібно готуватися до повернення на попередню систему оподаткування. Ви бачите проект закону, те, як виглядає зараз, і те, як буде виглядати після прийняття відповідно цього проекту закону. І там вказано, що по суті 2% єдиний податок діє до 1 липня 2023 року, а далі всі підприємці повертаються на ту систему оподаткування, на якій були до обрання 2%. Ця норма насправді досить гарно прописана для, наприклад, тих ФОПів, які були на другій та третій групі. Навіть якщо вони перевищили ліміт доходу в попередньому році, то в цьому році при скасуванні 2% їх автоматично перекидають назад на попередню систему оподаткування. Другу чи третю групу, чи можливо першу, в залежності від того, яка в них група була. Проте, якщо ви реєструвалися ФОПом новоствореним і зразу переходили на 2%, то ви переходили з загальної системи оподаткування зазвичай. І вас повернуть на попередню систему оподаткування саме на загальну при скасуванні 2%, тому за тим прислідкуйте. І відповідно вам потрібно буде до 15 червня, з 1 червня, подати заявку на перехід на другу, третю чи першу групу, в залежності від тої групи, яка вам потрібна. Але знову ж таки, зверніть увагу, якщо ви перевищите ліміт обороту тої групи, на яку ви хочете повертатися, то очевидно, що вас на неї не повернуть. До речі, слідкуйте за новинами в моєму телеграм-каналі, я обов'язково ще буду нагадувати про те, що таку заяву потрібно подати, і навіть буду показувати, як її подати. Тому підпишіться на телеграм-канал. Ну а тепер давайте обговоримо наш улюблений пункт 12 закону про РРО, в якому говориться, що штрафні санкції під час дії воєнного стану не застосовуються. Він буде трішки змінений. Як буде виглядати норма закону і як вона виглядає до змін, ви бачите зараз на екрані, і як видно з цього порівняння, слідує, що майже нічого не зміниться, пункт буде той самий, просто буде писати, що штрафні санкції не застосовуються до 1 липня 2023 року, а далі вже відповідно можуть застосовуватись. Звичайно, всі ми би хотіли, щоб цю норму закону підкоригували і ще додали
додали конкретики, що штрафні санкції за порушення до 1 липня застосовані бути не можуть, для того, щоб не було зайвих спорів з податковою. Знову ж таки, це лише попередня норма, і до моменту прийняття цього закону, можливо, її змінять більше на користь платників податків, тому обов'язково будемо слідкувати за новинами, і я вам про це буду обов'язково розповідати. Поки що це виглядає так. І тим не менше, потрібно починати готуватися до встановлення касового апарату, оскільки з 1 липня 2023 року за відсутність каси, за невидачу чеку, за незакриття зміни чи за невчасне закриття зміни вас знову зможуть штрафувати. Тому потрібно підготуватися до роботи з касовим апаратом, як вносити товари, як робити продажі, як відкривати, закривати зміну, навчити свій персонал в разі необхідності. Все це потрібно зробити. Крім того, треба не забути врахувати і проблеми зі світлом, і потрібно, напевно, що обирати якийсь програмний касовий апарат, який є автономним, і непоганим рішенням в цьому форматі є ЄЧЕК, який є програмним касовим апаратом, може встановитися на ваш смартфон чи планшет, який тримає батарею навіть після виключення світла. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, нажимайте зразу на екран на моє інше відео, впевнений, воно вам буде корисним, побачимось в наступному ролику.